багато корисної і цікавої інформації сьогодні ви отримаєте. І вже маю першого гостя в своїй студії – Людмила Калабуха, бізнес-тренер та письменниця. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, Людмила, що так рано з нами прокидаєтеся. Для вас це звичний режим так рано прокидатися? Для мене звичний режим. О, це дуже добре, приємно зустрічати людей, жайворонків у своїй студії. Будемо говорити про досить цікаву інформацію. Зовсім випадково я вчора натрапила в мережі на дослідження, звичайно, що американське з канадськими також експертами, про те, що 70% роботодавців відмовляють кандидатам у роботі після того, як вони переглядають їхні сторінки в соцмережах. Це насправді все так серйозно? Соцмережі – це не просто тепер розвага? Це є дуже серйозно. Я розкажу про український досвід. Коли мені вчора подзвонили і сказали, що мене сьогодні чекають на ефірі саме з цією темою, я обдзвонила своїх подруг, HR-ів, і вони мені розказали просто страшні речі. Ого. Значить, по-перше, друзі, давайте так, я вам зразу розказую страшні помилки і зразу буду казати, що робити. Ну, в першу чергу, обов'язково всі роботодавці України наполягають на тому, щоб ви вказували у своєму резюме всі соцмережі, де ви присутні. По-друге, HR-и володіють такими ресурсами, що за допомогою кількох кнопок вони повністю бачать вашу присутність абсолютно у всіх соцмережах. Більше того, я розкажу ще наступне. Великі компанії замовляють спеціальні дослідження в спеціальних компаній, які, знаєте, чим займаються? Вони повністю за допомогою кількох клавіш, кількох секунд дають роботодавцям ваш портрет в інтернеті. В яких соцмережах ви зареєстровані, навіть ваші закриті профілі. Що ви читаєте, що ви купуєте, які, вибачте, порносайти ви відвідуєте, який комент ви написали, а потім видалили, яку фоточку ви запостили, а потім видалили. І дуже часто буває так, мені це розказують на абсолютно різних рівнях, що людину вже викликають на співбесіду, вона пройшла багаторівневий відбір, і тільки за допомогою того, що вона запостила в соцмережах, їй скасовують візит на співбесіду, і людина позбавляється пристойної, хорошої роботи. Тобто резюме, CV, це все вже... Це все працює, але справжня людина, вона, власне, є в соцмережах. І ось мені розказали такий, знаєте, перелік топ-помилок. Ну, в першу чергу. Що не подобається? Що не подобається? Чим відштовхує? Чим відштовхує? Якщо ви молода, красива дівчина, і на своїх ресурсах в соцмережах ви постите безкінечні селфі з губами, так? Фото в купальниках, безкінечні відвідування вечірок і манікюрів. Яка думка в роботодавця, що ви будете на роботі пускати бісики колегам, а не працювати, і генерувати прибуток роботодавцю? Вибачте, кому потрібен такий працівник? Далі, якщо серед ваших друзів, що мені цікаво, мені розказали HR-и, що вони переглядають ще друзів цієї людини, до яку вони запрошують на співбесіду. Якщо серед ваших друзів є люди, які пишуть, вибачте, з матами, які постять якусь дурню, або пишуть про суцільну депресію, і ви так само про це пишете, все буде дуже-дуже погано, і ще набагато гірше, ніж зараз, кому потрібен такий працівник? Тобто він прийде на роботу і буде депресувати весь колектив. Це ж такий психологічний відбір, я так розумію, через соцмережі. Уявляєте, от так і є, значить, полякали, а тепер що треба робити? Так, давайте буду, що треба робити? Друзі, буквально зараз переглядаєте свою сторінку в соцмережах. Якщо там ніяк не представлена ваша робота, терміново робите наступні речі. Перепощуєте хоча б раз на два тижні щось зі сторінки бренду. Як правило, всі компанії мають бізнес-сторінки в Фейсбуці, зокрема. Перепощуєте якісь матеріали, наприклад, ой, в нас акція, друзі, налітайте, компанія, в якій я працюю, зробила наступну акцію, і йде перепост. Обов'язково хоча б раз на місяць перепощуєте якісь профільні статті з вашої сфери. Це для роботодавця просто золотий працівник, який цікавиться, які зміни в законодавстві, зміни в бухгалтерії. Тобто видно, що ви розвиваєтесь і тим ділитесь зі світом. А де ж місце тоді все-таки для селфі з губами? Момент! Зараз ще про це до селфі повернемось. І ще обов'язково в своїх соцмережах відображаєте, що ви відвідуєте профільні якісь заходи. Тобто конференції. Цікавитися, так? Так, от ви цікавитесь, ви це відвідуєте. Далі, якщо на ваших сторінках, ну ці отак от наслухаються, зараз почнуть робити, не представлені ви як особистість, от про селфі з губами, це також підозріло. Але не
це треба робити мудро. Мудро. Зокрема, у своїй книзі «Почніть говорити ні» я зробила цілий розділ, присвячений соцмережам, і, зокрема, що там постять люди, які помилки роблять, що після цього в них їм всі відмовляють, і вони не можуть відмовити, тому що вони показали свою слабку позицію. Я навіть розкажу, Христина, слабка позиція це як вона називає, як називався цей розділ, коли його подавала видавництво. Він називався наступним чином: «Німа ні сексу, ні хорошої роботи, винні Інстаграм та Фейсбук». Але моє видавництво сказало, що в серйозній книзі серйозного автора Людмили Калабухи не може бути розділа з такою назвою. Тому мене причесали і назвали: «На вас всі їздять, в тому винні Інстаграм та Фейсбук». Отже, що робити з особистим? Друзі, є обов'язково хоча б раз на тиждень напишіть про своїх дітей, про кактус, який розквів у вас на підвіконні. Мама не могла добитися цього, бабця не могла, а ви добилися, так? Про чудову екскурсію, яку ви відвідали, про ваші подорожі, про ваші мандри, історію вулиці, на якій ви живете, як познайомилися ваші батьки, щоб люди бачили, що ви жива, емоційна людина, і обов'язково це має бути щось позитивне, вже люди не можуть терпіти депресію. І будь-який роботодавець буде щасливий мати такого працівника у своїх лавах. Все-таки, от я слухаю, все, а це все так стратегічне, таке стратегічне вибудовування соцмереж. Кожен пост потрібно думати про те, що я хочу донести чи до роботодавця, чи до інших друзів. А якщо на все це махнути рукою, просто видалити соцмережі і сподіватися на те, що, можливо, коли тебе закличуть і захочуть послухати, який ти є насправді, а не аналізувати соцмережі. Вихід це ситуація. Давайте сьогоднішній час. Зараз наша тема соцмереж в тому, взяли би вас чи не взяли на роботу. А взяли би людину, яка не є зареєстрована в соцмережах? А от не взяли. Значить, якщо ви не зареєстровані в соцмережах, згідно опитуванню HR, яке я розробила, роботодавці вас не беруть на роботу. Я колись, якщо я не пам'ятаюся, то Стів Джобс сказав, що якщо у вас немає інтернету, у вас не існує у світі. Так? Тобто весь час вся... Весь розвиток за теперішнє суспільство йде до того, що ми маємо бути присутні в соцмережах. Обов'язково. Я це кажу як експерт, як бізнес-тренер. І взагалі, друзі, ви знаєте, а де щирість, а де щирість? Щирість поза соцмережами, так? Ми, до речі, з Христиною перед ефіром говорили, власне, про це, що друзі, з якими ми дійсно близько спілкуємось, їх або взагалі нема в соцмережах, або ми з ними там не спілкуємось. Так, ми по телефону або за кавою, що набагато приємніше, погодьтесь. Соцмережі – це є невід'ємна частина життя сучасної людини. І єдиний критерій нашої присутності там – це здоровий глузд. Друзі, я вам розказала страшні речі. Вибір за вами. Ви хочете мати хорошу роботу, ви хочете мати зростання професійне. Я вам розказала, що треба робити. Подобається воно? Не подобається? Воно так є. І колись був такий написаний роман, фантастичний, та? Відбувалася дія в 82-му році, називався «Великий». «Великий брат дивиться». 82-й рік. Так, це Оуерл написав. Так от, власне, ми зараз знаходимося в тих часах, коли оця страшна утопія або антиутопія, про яку люди казали, ну невже таке може бути, цього не може бути. За нами спостерігають всі і усюди. За нами спостерігають всі усюди. Це наша реальність. Ну так, давайте в ній будемо за допомогою певних стратегій, певних алгоритмів виживати. Все-таки намагатися також мати свій керунок, а не йти за тим, що нам нав'язують. Я вам дякую за ці ідеї. Я думаю, що зараз багато хто сів і почав видаляти взагалі позитивні фотографії своїх соцмереж. Хороші і якісні поради від Людмили Калабухи ми отримали. Зважайте на це і користуйтеся цим.